останнім часом до співробітників системи безоплатної правової допомоги часто звертаються за роз'ясненнями щодо відшкодування витрат на оплату няні 1 січня 2019 року, а також щодо можливості у зв'язку з цим скасування відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку. Почнемо з того, що відпустку скасовано не буде. Відповідно до закону України про відпустки, кожна жінка має право на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами, а також на відпустку по догляду за дитиною до досягнення неї 3-річного віку. Причому останню відпустку може використати батько, баба, дід, інші родичі, які фактично доглядають за дитиною, а також особи, які усиновили дитину, взяли під опіку, прийомні батьки або батьки-вихователі. Причому особи, які перебувають у відпустці, мають право працювати на умовах неповного робочого часу або вдома. Крім цього, починаючи з 1 січня 2019 року, за ініціативою уряду, батькам буде відшкодовуватися витрати на оплату послуг муніципальної няні. Розмір компенсації становитиме один прожитковий мінімум на дитину до 6 років, встановлену на 1 січня відповідного року, і буде здійснюватися з різних бюджетів за рахунок співфінансування. Крім цього, відповідно до оприлюдненого законопроекту Мінсоцполітики, компенсація буде здійснюватися шляхом надання податкової знижки одному з батьків – платників податків. Також слід звернути увагу на те, що передбачається, що батьки найматимуть няню офіційно, самостійно здійснюючи вибір відповідного фахівця.